Давай, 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 давай. Давай, давай, давай. Перше, юні рятувальники з України взяли участь у змаганнях, що є традиційними у Польщі. На них змагаються дружини юних рятувальників з кожної добровільної пожежної команди із різних повітів. Наразі ми перейняли досвід, тому що так як в нас тільки розвивається рух дружин юних рятувальників пожежних, тому для нас це було дуже важливо, тому що саме в Польщі на дуже високому рівні розвинені як добровільні пожежні команди, так само добровільні пожежні дружини юних рятувальників. Ми дуже дякуємо маршалку польського воєводства Анджею Булі за постійну допомогу і підтримку. Ми вже вкотре, наша делегація змогла відвідати опольське воєводство. Ми відчули дійсно підтримку в той момент, коли ми її найбільше потребували. Це і допомога, гуманітарна допомога для рятувальників Прикарпаття і взагалі для нашої області. Це створення едукаційної кімнати для дітей. І зараз наша команда вже бере участь у змаганнях, які проводяться на території опольського воєводства. Маршалик опольського воєводства Анджей Була каже, радий, що українська команда змогла взяти участь у даних змаганнях. Також наголошує, що допомога та співпраця з рятувальниками Прикарпаття триватиме і надалі. Мушимо ще відбувати такі візити. Такі візити мусять відбуватися. І жителі України мають бачити якісь напрямки відновлення після цієї війни. Своїми діями ми маємо давати собі надію. Надію, що це колись закінчиться і треба бути готовим до цього кінця. Відтепер рух дружин юних рятувальників України у таких польських змаганнях прийматиме участь регулярно. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «Раї».